створювати гарний настрій, дарувати подарунки та допомагати людям навколо. Сьогодні свято приємних несподіванок. Воно неофіційне і автор інкогніто, проте відзначають його у різних країнах світу. Святкувати можна по-різному. Головне, щоб несподіванка була приємною і людина після неї посміхнулася. Які сюрпризи були в житті дніпрян? Давайте запитаємо. Сюрприз, то, що ви, в принципі, підійшли. Да. Да. Було максимально неожиданно. Виграш поїздки в Батумі на концерті. Подарили мені квіток. І поїхала в Батумі. Ого. Полетіли вдвох з чоловіком. Напевно, на день народження мені подарили багато кульок. Оце було більш неочікувано в моєму житті. А може ви комусь якийсь сюрприз робили такий? Ну, напевно, сестрі подарувала один день на море. У мене одні сюрпризи в житті. Сьогодні я купила машину і не могла зробити паспорт. Та у нас кожен день купила машину неочікувано для себе. Я даже этого не знала. В общем, она мне тоже неочікувано спортила настроение. Подарунок. Телефон подарили несподівано. Извините, мы очень торопимся. Нет, таких сильно великих не было никаких, не вспомню. Розкажіть, які у вас сюрпризи в житті були? Сьогодні день несподіванок, от може щось пригадати. Сплошні сюрпризи. Я. Ну, стався сюрприз, що ми з братом зустрілися після перерви. Я мешкаю в окупованому Донецьку, а він з Донецька переїхав сюди, в Дніпро, в 2014 році. І ми зустрілися, у нас дуже таке... Несподівана зустріч. Несподівана зустріч і насичений день такий. В житті було багато такого неочікуваного. Найбільше це народження сина, мабуть. Ми чекали, пішу до лікаря. Він так, професор поважний такий, з бородою, казав, що народиться донька. Ми вже купували те саме, знаєте, таку колиску таку красненьку, а народився син. Це було дуже приємна несподіванка.